Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні таке відео вирішив зробити, якби відео нагадування про те, що вже закінчується весна, потім дуже швидко пролетить літо і знову осінь і зима. Знову буде опять новий опалювальний сезон, до якого потрібно готуватися вже зараз. До речі, хто тільки перший раз дивиться моє відео, це зайшов на мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція, без інвертора ЕКБ для опалення і нагріву води, колектор сонячний теж для опалення, вітряк. Оце все заходьте в опис під відео, дивіться, там плейлисти, все розкладено. Але найперше це енергозбереження. Там і про це є. Що ми маємо зробити найперше? З цього починається вся альтернатива. Взагалі-то країна починала готуватися завжди до наступного опалювального періоду. Десь з такого часу, це кінець весни, вже закачували газ, підземні сховища, вже починалася підготівля до наступного сезону. Чи буде цей рік так, чи буде воно взагалі закачуватися, яка там буде підготовка, ніхто про це навіть не говорить зараз. Всім зараз не до цього. І що воно буде, ніхто не знає. Тому я б радив надіятися не на те, що вам хтось там поставить газ там, чи світло, а все ж таки робити щось самому, будувати якісь буржуйки, печки, а ще краще теплові насоси. Взагалі отак от в цілому готуватися вже зараз, бо я ж кажу, літо пролетить швидко, там зима. І я бачу по своїм глядачах, що вже мої глядачі стали готуватися, бо вже почали і дзвонити, і писати в коментарях, там питати, що, як зібрати. Вже бачу, опять навесні активізувалися. Це я вас за це хвалю. Це ви дуже правильно робите, що складаєте свої теплові насоси вже зараз, не чекаючи там, ще літо, ще осінь, ще час є. Ні. Вже треба зараз, якщо є можливість його скласти, вже починайте його складати, вже починайте готуватися. Будемо, звісно, надіятися, що таки електроенергія в нас буде взимку. Хоча це дуже велике питання, бо, як я вже це казав, і зі мною багато хто погодився, що якщо не буде газу, а це дуже велика можливість така, це, віроятність цього, можливість того, що його не буде, просто дуже величезна. Такої ще можливості не було величезної. І якщо в цьому випадку населення спробує перейти, замістити газ електроенергією, тобто там повитягують оці всі свої ще старі совєтські там обігрівачі, там тени якісь, все, що хто має там з Сараєва, те, що тягне там по 1,5-2 кВт і більше. І всі це повмикають, то це буде колапс енергетичної системи, електричної. Бо вона просто в нас не розрахована, щоб люди опалювалися електроенергією. Ні в селах, ні в містах. Воно це все, ці мережі, трансформатори, вони на це не розраховані. Як писав мені теж один користувач, недавно я підрахував, це він пише, що ми за рік використовуємо 3000 кВт годин електроенергії, наш будинок, за рік. І 2000 кубів газу. Це і приготування їжі, там і опалення, мабуть, і все це. Але якщо оці 2000 кубів газу перевести на електроенергію, щоб повністю газом не користуватися, а все це замістить електроенергію, всі ці потреби, то мені треба буде не 3000 кВт годин на рік, а 20 тисяч кВт годин на рік електроенергії. От ви собі уявіть, яка це кількість електроенергії.
От висновок можна з цього зробити, що не буде тоді світла. Да, ну виходить так. Я, звісно, не песиміст, ну так воно виходить. Так що електроенергію газ замістить, мабуть, не вийде, якщо спалювати цю електроенергію просто там тенами чи обігрівачами. Якщо може тепловими насосами, бо тепловий насос, він, як ви знаєте, споживає в разів 3, 4, а то й 5 менше електроенергії. Ну, в мене всі ці розрахунки є, як він працює, мій тепловий. Ну ось мій тепловий насос, наприклад, щоб довго там не балакать, тягне. Ви самі це бачили по ваттметрах, я показував реально, в реальному режимі. Це 850-900 Вт електроенергії тягне. Працює він при цьому десь 10-12 годин в день, в сутки. В сутки, правильно казати, да. Коли є сонце, він взагалі не працює. Тому, якщо так от розраховувати, що кожен перейде на тепловий насос, а не просто прямо на якийсь електрокотел там, чи обігрівач електричний, то може система ще й витримала б таке навантаження добавочне. Може. Ну, це я вважаю, це небагато. Я тягну з мережі тих 900 Вт опалення моїм тепловим насосом, і то це всього, хай в середньому 12 годин в сутки, хай в середньому. Я вважаю, це небагато. Такий ще варіант міг би бути. А от якщо люди просто почнуть заміщати газ, якого не стане, а це, я вважаю, це майже 100% така вірогідність, заміщати електроенергію просто там цими обігрівачами, то її просто теж не стане і цієї електроенергії. Ну, це один з варіантів, а тут ще багато таких є причин, чого її може не стати. Тому я ж кажу, що готуйтесь до наступного опалювального сезону. Якщо будемо живі, то зима таки прийде, нікуди вона не дінеться, і щоб вона нас не застала, так би мовити, врасплох, чи як там по-українськи, внезапно, то треба вже зараз щось думати. Я завжди казав, що саме надійне опалення – це все ж таки пічка, буржуйка, грубка, щось на дровах таке. Це саме таке надійне, безотказне. Ви вже заготовили з осені дров, наприклад, вони вже у вас є на участку, у вас їх ніхто не прийде, не забере, ніякі катаклізми так не зроблять, що вони десь дінуться, тому ви завжди можете прийти, набрати їх, затопити і все. Тому я свою грубку нікуди не викидав, я раніше топив дровами, в мене є невеличкий запас дров, такий, може на всю зиму і не хватить, якщо взагалі не буде електроенергії, але ще в мене є електростанція сонячна, колектор, то я думаю, що вони поможуть таки, все ж таки допоможуть мені гарно обійтися. Якщо це в тому разі, якщо я не зможу користувати тепловий насос. Так що то таке, будуйте, в кого ще нема, хто живе в частному будинку і в кого немає щось такого на дровах автономного, то це робіть, я вам це раджу робити, хай воно буде, не тоді потім, знаєте, взимку, як не стало газу, там світла, і ви будете в цьому авральному режимі довбати ту мерзлу глину, колоти, складати ту свою буржуєчку, пічечку, це воно так не годиться. Надо краще зробіть її за літо, хай вона стоїть, запасіться трошки дров. Хто живе в містах, в містах, якщо в частних домах, то це ще все можна застосувати. Поставити сонячні панельки, зробити тепловий насос, колектор сонячний. Це те, що не потребує мережевої електроенергії. Навіть той самий колектор можна запітати від акумулятора чи від маленької сонячної панелі, вентилятор, і він буде працювати. Сонячним панелям теж не потрібно нічого, сонце є, день настав і вони працюють. І все. А от тепловий насос, тут, звісно, без електроенергії він працювати не буде. А в містах я не знаю, що вам робити, в квартирах.
там оце все застосувати, ну, хіба що буржуйку поставити. Ну, це може бути, звісно, смішно для когось, чи навіть скажуть, що ти що взагалі. Але є такі випадки, є в Румунії такі випадки, є, що в багатоповерхових будинках ставлять буржуйки, виводять там кудись чи в вікна ті труби. Ну, таке дійсно я десь бачив, чи в інтернеті, ну, вживу сам не бачив, ну, але і люди розказували, закопчені ці багатоповерхові дома димом стоять. О, ну, це, звісно, таке. Дивіться, а от в частному будинку, там навіть в самому місці, то можна це все застосувати, ці всі автономні джерела енергії, які я ще раз можу перечислити. Це купуйте сонячні панелі, поки вони є, і поки є електроенергія, бо якщо її не стане, тої електроенергії чи газу туди на зиму, я думаю, їх не то, що вони подорожають, їх взагалі в продажу не буде, бо їх всі куплять просто, всі там запаси ще є. А ще вони є в Україні запаси панелів. Так що, якщо можете, маєте можливість, то купляйте, хай вони будуть. Я думаю, що вони вам 100% стануть у нагоді. Сонячні панелі, колектори робіть. Теж я ж показував, як це просто ящик застеклений там під склом чи під полікарбонатом. Ну, це дуже просто, це дуже просто. Тепловий насос це теж не важко. В мене всі відео, як це все є робити, є. Заходьте на канал, дивіться там в плейлистах. Ну, загалом, так би мовити, висновок зробити. Готуйтеся вже до наступного опалювального періоду, це 22-23, бо він, мабуть, буде найважчий в історії країни. Найважчий цей опалювальний сезон, ну і всі ви знаєте чому. Так що це таке відео я хотів зробити сьогодні. Пишіть, що ви про це думаєте, може в когось є якісь поради, питання. Дивіться мої відео, там все є, плейлисти. Ну все, до побачення, всім до слідуючих відео.